У Луцьку жінка обурилася, що в магазині «Обнова» «Єврошоп» грала музика, коли у місті прощалися із загиблими захисниками. Відповідний допис у Фейсбуці опублікувала Лариса Голоюх. На моє прохання вимкнути музику, бо ж у місті оплакують загиблого захисника, працівник на ім'я Владислав запропонував мені залишити магазин. Жоден із працівників Єврошопу, я зверталася до трьох, не зреагував. Їх війна не зачепила, та й без музики їм працювати недобре, розповіла Лучанка. За словами Лариси Голоюх, музику у магазині вимикали на 2-3 хвилини, коли повз проїжджала гуманітарна місія на щиті. Однак потім увімкнули знову. У результаті жінка написала скаргу. У тексті вона наголошує про те, що музику у магазинах варто вимикати не лише на час, коли проїжджає екіпаж на щиті, а й на весь день, коли відбувається прощання із загиблими на війні героями. За словами Лучанки, на її скаргу у книзі відгуків миттєво відреагувала менеджерка зі Львова Лідія Люлява і попросила вибачення за ситуацію. А з працівниками магазину вона нібито вже провела виховну бесіду.